Да, про що? Про національність. Так ось, коли у чоловіка сформована вот эта мотиваційна коштовність, от я один это не можу зробити. Заховати супольну життєздатність. Це можна тільки супольно, разом з іншими людьми, отказними, свободними, отказними за супольну життєздатність. А вони якими такі? Коли такими є, коли для їх сформувалися вот эти коштовності мотиваційні. Боже призначення, коштовність часового земного існування, вічності життя, заховання процесу життя. Тоді, менавіта про це, человека мы можем обозначить, что это мотивационный вот этот комплекс деятельности человека мы можем обозначить как национализм, який основа якоїсь любов до этого народа, этой країни. Є заховання життєздатності. Що характеризує цих людей? Незалежно від ситуації, від стану. Їх мало цікавить, от як звичайно люди кажуть, от, гонориться, нам є з чим гонориться. Вони не шукають, чим гонориться. У них нема потреби. Наогул у гонористості. Та їх є з тим, що земля і народ дадені їм в житті, дадені Богом, і вони за її несуть відказність перед Богом. І вони працюють при будь-якому стані про любов, про свій потенціал на супольну життєздатність. От я б обозвав би такий комплекс, мотиваційний комплекс націоналізму. Да? Патріотизм. Это може бути так само, да? То есть человек может при этом гонориться, що да, ми такі, от у нас там. Але, то есть націоналіст може бути і патріотом. А патріотизм не факт, что может быть националистом. Патриот – это такие люди, это суррогат. Такие вот, видите, национализма нема, мы убрали супольный життєвий потенціал, духовне опірище, не сформувались коштовності супольної життєздатності, но наш футбольный клуб – это наш футбольный клуб. И кто супер? Мы патриоты нашего футбольного клуба. Вот когда является. То есть патриотизм может быть вот ходить и сказать, то есть уже и духовного опірище немає, релігійності, культури, но патриоты. Патриот такая штука, и он как бы такие вот трошки с разгону может как бы головой обсинуть, а может так. Ну, вот патриот скажет, ну, вот наш народ такие, наше это такое, у нас все такое, и все у нас кепское, гонориться нам не мачем, а другие говорят, вот у нас самое крутое. То есть патриот одразу шукає, чим гонориться, и он без гонористости патриот не может. Националист, ему не треба это. Он все равно просто любов буде, от сколько он буде знати, столько он не буде звертати уваги. Утульно, неутульно, сприяльно, несприяльно. Буде от просто, це його призначення, він відказує за життєздатність, він буде це робити. Ось це націоналізм. А це страшно? Ну, не страшно. Абсолютно. Я сказав, коли під цим словом розуміти мотиваційний комплекс і як він формується откуда, то націоналізм це не треба блитати. Тобто ми заховуємо свою життєздатність для Бога. Та не треба блитати з тим, що називали в свій час нацизмом. Да? І зараз називають нацизм – це що ми круті патріоти. Крутые перцы, да, национально, но все остальные это такое. Мы не кажем, ну, есть то такое. Есть вы отосамливаете нацист и шовинист, да? Я не отосамляю, я кажу, вот с этими шовинистами, я скажу, это вельми треба осторожно. Наогул я этими категориями не користаюсь. Это такая темная штука, такое кубло, якое кидається. Это в советской части модно и было. все одразу кинулись туди, копаються там. Ну ніхто не вірить, ніхто не розбирається, але все одно копаються. Ви бачили, я сьогодні не називав
ни национализм, ни патриотизм. Божье призначение, мотиваційні коштовності, духовне опірище. Какие тут измы, я не виду. Вот, поэтому я кажу еще раз, патриотов можно на чем угодно сформовать, и это темные лошадки, это такие речи, как футбольные фанаты. В принципе, вот собрались, матча нема, но давно не было, так, Спартак, там, Динамо, пошли разбираться. Ну, можете в интернете поглядеть, бывает, сдымаю, там, как они там, 200 патриотов одних и 200 других. И там Костолому таким патриот. Вот, так и у нас. У нас, наверное, готуются. Но я ни одного патриота не бачу, что купил такі. Но есть одна, знаете, какая ловушка. Я минулый раз сказал. Вот мне задают питание, ну вот же белорусскомовне, вот же Паледин, за незалежность, все. Ну, такое вражение, что он просто... Да нет, там не патриотизм, не национализм, там что отбивается в психике человека? Человек национальное ставить метой вышей за Бога. Вот что отбивается с психикой. Як тільки любую, саму здавалося, ви ставите вище за Богом, вона тут же працює на самовнищення. Отсюда вот мы можем вот сказать, вот ну як же все, ну вот ж оппозиция, там все ж белорусскомовные, ты тут вот теории рассказываешь такие. А они же грызутся как собаки. А вот потому и грызутся. Что? Они нема вот этого світогляду, они симулятор. То есть у них вот национальное это самомета. Это не может быть самомета. У человека не может ничего быть самомета. Потому что чему? По простой причине. Он ведает, что он часово. И что бы ему туди не пропонували для этого, это не має значення. Поэтому он как симулятор, как морковку вот вешает. Вот. Виживання сумлінного чоловіка. До речі, можна я туди я задав позицію. Я зрозумів те, що ви сказали, що несумленних держав не існує, що є держави неправильно упорядковані. І не життєздольно неправильно, скажімо так. І задача сумленного чоловіка сприять этому зміненню. Да? Ну, хай буде так. Сумленного чоловіка, знову ж, удокладнять, а що таке сумленний, несумленний? Я скажу так, от сумленний, там, моральний, які все це ведаючи, приймає як Божий дар йому даден. А не так, що от я крутий, ми тут от перці і все остальне. Да. Я думаю, що ми з вами однаково розуміємо. Так. Я цілком з вами згоден. Можна далі. Так. Тому, от, коли ласка. А можна задати питання? Тут система встроена, она зрозумела. Лишь есть терминология Бога и как такая волшебная таблетка. Божье призначение, выше за его, коли нечто будет выше, то у нас вся система наша не будет працевать. А лишь тогда сам термин Бога, то есть куча религий, отношений Бога, то есть вот это вот Божье призначение, как это вот система вот этого вот Бога, Божьего призначения, как она у вас выстраивается? И в додаток... Как получается волшебная таблетка? Я вам скажу, не просто судовна таблетка, на самом речь, это питання люди шукають різні народи і тисячі років. Тільки існують. Тут важне питання не в тим, що це таблетка і все там буде, не буде працювати. Это не тут важно. У вас это. Я скажу. Тут важно другое. Чому для человека, вот не то, что есть Бог нема, колись так, большевики такую кинули и до сьогодні спрочають. Чому люди шукають Бога? Чому? Тут вот так питання. Пам'ятаєте, я сказав про сенс життя. Чому? Не в чим, а чому вони шукають? Чому люди шукають Бога? По той же причині, по якій я казав. Усвідомлення чоловіком часового землеіснування
робить його здольним сприймати вічність. Чоловік, чому я от сьогодні дописав тут, молоді суїцидальний синдром, да, молоді. Чому? Люди не в стані усприймати вічність пустой. Яны часове земное існування не витримують, але вічності вони ще більше бояться, ніж часове земне існування. Тому вони шукають во всі часи і всі люди. І вони свідчать різні релігії. Но не всі схиляються до одного, що Бог один. І вони по-разному, може бути, бачаться, різні конфесії, як у нас там, скажімо, християнські, і буває, спрочаються католики, там, наприклад, з православними, наоборот, да? Ще і протестанти добавляються. Но от этого сутность не меняется, так? Людям Бог потребен, человеку, не просто людям, а человеку одному. Вот всім може не потрібен, а одному він потрібен, і він його буде шукати. Почитайте, є такі складні Євангелія, псальми Давидові. Я могу помиляться, но, по-моему, в 18-м псальме есть такие радки, где он пытается сказать, я шукаю разумных людей на земле и не знахожу. На землі розумних не знахожу. Чому? Ніхто Бога не шукає. Тому разум не в тим, що 2 чи 2 – 4, а в тим, що чоловік, маючи ось цю природу, про яку я казав, не шукає. Тому це не просто є таблетка, так, якби от некая така спокушальна, ну не спокушальна, а таблетка, яка все тлумачить. Це та істинність, яка робить, як я вже показував, ваше життя часове, земне і вічне коштовністю для вас. Коли б не он, а от коли ви не уявляєте, для вас би це просто вже б зникло. Або буде покритися зникати. Ось. Отсюль, до речі, от чому я про це сказав, суїцидальний синдром. Білорусь одна із, то перше, то друге місце в Європі, чи в світі по суїцидальному синдрому. Ти читаєш, там викинулось, там дітей викинулось. І там питаються знайти, чому. То это тяжко, то там что-то. Лухта это все. А люди не витримують це стану психологічно. Просто не витримують. Тому во всі часи шукали, заховували. Знову ж не всі, як і в громадянстві. Не всі. Це нічого. Таких людей, ну, хто-то кажеться атеїстами, я кажу безбожність. От гітару не взяв. Зараз подумав, що ліпшим би відказом була пісня, наприклад, на таке. У мене є пісня своя така на це питання. Куриші до тура. Ні, не куриші до тура. А от молю тебе, могутний Боже, бо як не ти, хто поможе. Рятуй, ну, так, правда, без мелодії. Наступний раз з гітари приїдете. Мелодія не складана. Я б так сказав, тому, коли ми не сформуємося як країна, або не сформуємося як країна релігійна, тобто релігійність – це відносини з Богом, то я не бачу нашої перспективи. Скажіть, будь ласка, а Бог і церква – це тоїсні речі? Ну, це можна сказати, як держава, институт державного регулирования – это тоесные речи, не тоесные, но это одно другому не перечить, это элементы. Бог – это истинность, яка, як мой сябра в Городні, зараз Олесь Островський, професор, он такий прийшов, он каже, да, медик такий, там, з таким статусом, каже, да, я вот признаю, що Бог його все, но он в межах сусвіту. Вот это называется манизм, такая плынь религийная есть на них. Много-много там всяких. Люди по-разному уявляются вот, с проблемой. Но человеку тяжко принять, что он такая истота, издольность, но
ухапі, знаєте, так як кажуть, стати Богом, ну, маловероятно. Ось. Так він сказав так, да, є, але тільки в межах от сусвіту. Я кажу, уяви собі тоді таку ситуацію. Світ зникає, тоді разом зі мною Творець зникає. Творець знаходиться і в творенні, і поза творенням. Тобто творення може зникнути, але Творець не зникне. Значить, буде знову процес, коли творення не зможе. Поэтому, а чому? Мой отказ простий. Коли б чоловік не усвідомляв часовості і не сприймав вічності життя, хоче за все, ну, б нічим не відрізнився від живого. Не в древнем сенсі. Жив так само, вот он там нормально. Но там инстинкты как бы мотивуют деятельность. А тут у человека коштовность интересы. Ну, я бы так отказал. А что еще было в сказанности за человеком? Нацизм, да, выживание человека в сусвіті. Ну, нацизм я вже казав. А про виживання у чоловіка у світі казав з заховання національної культури, суперечності. Я скажу, ну є суперечності, ну яка нам розниця? Є вона, нема. Наша справа така, робіть. Як я скажу так, наша справа сеять, а збирати все одно не нам. Ну, я ось хочу додати, може це буде песимістично так трохи виглядати, але що я ось подумав, що чому Лукашенко, наприклад, ну, Лукашенко, скажімо, президент уже 20, ну все, життя Білорусі, майже так, незалежно. Чому він все ж таки не питається выгодовать не националистов, а патриотов. Ну, не будем там вдаваться, да, националисты и патриоты, ну, так, это так. уже переплытано, это как русский, белорус, кто там. Так. Да? Ось патріот, это, як ви казали, що він такий ось, да, Фанат. і, на мой погляд, патріот, ось прийшла другая держава, окупувала, наприклад, ну, некого окупувала, поставила там свої ЕТСАти, саме патріоту все равно. Він так само за гэтую державу, да, і все. Він знайде новий да, суб'єкт і він собі патріотизму. знайде, а націоналіст він буде змагатися. Ось гэтым адрознюється тим, що, наприклад, ну, нельзя сказати націоналіст американський, да? Там все ж таки нації як такової нема, там може патріотизм. Ну, це вже так само, там понятно вже вельми такі. Ну, але ж там і нельзя сказати, що там держава, це Америка некая, там сукупність таких штатів, все ж таки. Да? Хоть там и один некая конституция, одна законная, один президент, один, но штаты там, да, яны вельми автономные там, и там у них это порівнюють там, ну, наприклад, мне здається, немає такої держави більш, наприклад, ну, як порівнюють нехто там з Росією, це дві зовсім не противні. Я згоден. І ось мені подається, що Лукашенко, його ідея початкова була нас об'єднати з Росією і стати, може, навіть президентом Росії. Ну ось, коли так поглядіти на його перше таке ось, коли... І ось це не так тягнеться таким чином, що гэта можа Лукашенко нават нейкі там пешка, да, в гэтай гульні вялікай. І ён просто гатуе глебу, каб нас неяк такім чынам у гэтую Расію. Такая моя песимістична думка така. Скажу так, щиро кажучи, я такими речами не займаюся, такою аналітикою, що там хоче Лукашенко. Ну гэта я зрозумів. Друге, я так думаю, что и кожного человека, ну не кожного, но мне так думается, что вот за життєздольність моя, моих близких, родных и країни життєздольність, а не что думает Лукашенко. Поэтому я просто этим не занимаюсь. По великому рахунку это не має значення, что он думает, як он думает. Ну, коли нам будет все равно, наверное, будет больнее. Ну, что-то выправлять будем, что-то будем меняться. Я думаю, важнее другое. Можно, вот, ахинувшись туда, можно так сказать. Ну, это нельзя было, наверное, годов 20 тому сказать. Но, в принципе, можно сказать, что вот сегодня, что за
перыяд, пакуль ён там як бы все это окупаваў.